Головний лікар обласного госпіталю ветеранів війни у Бердичеві Павло Журбенко тішиться новим обладнанням для закладу. Сучасний гематологічний аналізатор, який може зробити 60 аналізів крові за годину в 20 параметрах, тепер працюватиме у лабораторії шпиталю. Це дає нам більш точну діагностику і, відповідно, це сприяє більш адекватному лікуванню і реабілітації учасників бойових, учасників АТО. А для закладу це економія робочого часу, затраченого на виконання даних аналізів, що значно полегшить роботу лаборантам, а також економія на реактивах і хімічних елементах, які ми застосовуємо в даний час при виконанні цих аналізів. У лабораторії шпиталю вже розібрались, як використовувати нове обладнання. Завідувач пані Олена каже, із таким приладом працює вперше. Це цікаво, оперативно і стимулює навчатись, щоб більше розумітися на результатах. Дуже мінімізує наш людський фактор, тобто забезпечує нас від того, щоб менше ми похибок робили. Важливо зробити правильно забір крові. Це є така сама головний і основний чинник при роботі з цим апаратом. А все далі вже від нас вже далі не залежить, залежить від нього. Ну і єдине, що ми кожен день його контролюємо. Для контролю роботи приладу госпіталь купує так звану контрольну кров за відомо відомими показниками. Це дозволяє стежити за точністю аналізів, на які тепер іде мінімум часу. Результат друкується одразу. Окрім того, це обладнання може зберігати результати аналізів. На один аналіз хвилина. Це вже навіть з тим, що і сам аналіз, і після аналізу апарат сам себе миє, вимиває. Всі залишки, голочка, яка використовується для забору. Важливим показником роботи цього приладу є можливість збереження даних обстежень. Близько 60 тисяч даних можна зберігати в пам'яті цього приладу і з часом використовувати їх у роботі. У шпиталі кажуть, на Житомирщині у медзакладах такі прилади є, але найновіший – саме в Бердичівському госпіталі. Коштує він 187 тисяч гривень. Такий подарунок закладу зробили спонсори, які допомагають шпиталю не перший рік. Переймаються потреби учасників бойових дій, учасників АТО. І я їм дуже вдячний за таку системну допомогу. Це за їх, собственно говоря, власний рахунок. Покупається дане обладнання вже далеко не вперше. Нове обладнання, переконані медики, допоможе в лікуванні учасників бойових дій і сприятиме точній діагностиці хвороб.